Це шкільна фотографія. І оце він йшов перший клас. Ось. Ось. А це вже випускався з третього класу. Старі фотографії, дипломи, форма, нагороди і пам'ять – це все, що залишилось пані Світлані від єдиного сина. Навіть за півтора роки після його загибелі жінка не може стримати сліз. А батько взагалі на час зйомок пішов з хати. Біль не вщухає. Особливо, коли поставили пам'ятник, це взагалі дуже тяжко. Йдеш і дивишся, що там твоя дитина. Це неправильно в житті, тому що діти повинні ховати своїх батьків. Так само, але від щастя пані Світлана плакала, коли проводжала свого 12-річного Женю до військового ліцею. Служити народу України хлопчик мріяв з дитинства. Захоплення ж літаками в нього з'явилось трохи згодом. Вже у 27 років льотчик-винищувач Євген Лисенко отримав звання майора і статус інструктора. Він постійно знімав свої польоти. Небом просто марив. Після вторгнення Євген видалив більшість своїх відео. Востаннє свого сина пані Світлана бачила торік 23 лютого. Він проводжав її та тата з гостин до рідної Ротмистрівки. Тієї ж ночі майор Євген Лисенко вступив у свій перший повітряний бій. А через два тижні героїчно загинув на Житомирщині у сутичці з двома російськими літаками. Були очевидці, коли його підбили, його літак ішов просто в село. А за ним ще було ще одне село. Ну, він каже, як там є такий мешканець білий Віталій Петрович. Петро Віталійович. Так він говорить, було видно, що пілот прийняв рішення остаточне і миттєве. Тому що самоліт, він говорить, він летів прямо і раптово розвернув праворуч і пішов в поле. Я читаю, що по-другому він би не зміг би. Він наскільки був патріотом своєї держави, що він по-другому не зміг би. Ці кадри сімейної прогулянки дивом зберіглись в архіві родини Лисенків. На них Євген із новонародженою донечкою Лізою, племінницею та дружиною гуляють парком. За рік до вторгнення у Жені народився ще й син Єгор. Що, Єгорка плакав? Да? Плакав? Ні. Чого ж, я чула, як він плакав на всю тут, на все село. Чотирирічна Ліза ні на крок не відходить від мами. Вона досі не знає про смерть тата. Її хитрощами вдалося залишити в машині, поки ми з мамою та бабусею йдемо на могилу. Ні, я з ними була, поки, знаєте, пам'ятника не було. Ми ходили з ним. А зараз пам'ятник як живий, то реально. Ліза не знає, що? Не знаю. Євгена поховали у рідній Ротмистрівці. Поряд із ним ще четверо односельців, які загинули у боротьбі з росіянами за незалежність України. Там теж ужас, скільки людей. Черкаси. І Черкаси, да. На могилі в Жені пані Світлана буває ледь не щодня. Катя лише коли приїжджає погостити у свекрів. Це, кстати, обломки самоліту. Самі натуральні це його. Да. Це все, що отак от по частям було просто розкидано. До самого дня загибелі Євген був на бойових чергуваннях та вильотах, але писав і дзвонив кожного дня. Катя згадує, розповідав небагато, лише казав, що навколо суцільне пекло. Вони в основному вночі ще літали. Вдень більш-менш вони спали, вночі починаються, тільки темніє все, починаються. Небо, вогні, все палає, вони мені скидають фотку. Там шасі, просто голе, гола ця, як на машині, цей ободок, голе шасі, воно так потрьопане, як тряпка якась. Він каже, ми на ньому сіли. Друга фотка скида. Листопаду, царство небесне, він посадив гарячий самоліт, у нього прям так турбіну вирвало з тими, метал цей поплавився.
але він сів, його тоді Бог відвів. Як саме загинув Женя, Катя дізналась від його побратимів. Вона сердилась на чоловіка, що той не катапультувався, а пішов на вірну смерть, уводячи літак від села. Але згодом зрозуміла, що інакше її коханий вчинити не міг. Катерина створила петицію, аби її чоловікові присвоїли звання Героя України. 9 липня цьогоріч він удостоєний цього посмертно. Зараз Катя намагається це саме зробити і для загиблих побратимів Євгена. Ми просто радіємо, що справедливість є, і наші чоловіки будуть такі, знаєте, малі будуть сидіти за партами і будуть читати про наших чоловіків, і будуть хотіти стати такими, як вони. Але то радість велика і гордість за те, що наші льотчики – це престижно, це такі, вони, знаєте, як американські фільми «Топ Гану», там вони всі такі гарні-гарні. А що російський льотчик? Це просто вбійця. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.